Маска стала звичним реквізитом нашого життя. Хоча раніше їх носили лише лікарі і хворі на гострі респіраторні захворювання. Вже другий рік поспіль увага всесвітньої спільноти прикута до коронавірусу і боротьби з ним. І другі, не менш важливі і серйозні хвороби залишаються на другому плані. Серед них і туберкульоз. Епідемія туберкульозу в Україні триває вже понад 26 років. Ми у лідерах із поширення хвороби, що забирає щороку життя майже півмільйона людей. Закарпаття – не виключення. Дуже страшно досить була колись, а тепер, кажуть, з лічима. Так що, якщо зразу кинутись, то можна вилікуватись. Так що, люба хвороба треба відразу лікуватись. Легкі поражає в першу чергу. Людина кашляє, я знаю, бо я вже життя прожила та бачила туберкульозний. Вони виглядають дуже поганенько, бліді, ну і такі, видно, що кашляють, ну, страшно біля них навіть бути, так що погана хвороба. Передається по-різному, і по предметах, і капельним путем. Ну, хвороба дуже важка. Я щось таке чула, що сказали, що грошей нема, що ліків немає, і буде розпускати, то буде взагалі буде це проблема в городі велика. Це дуже велика проблема. Надо дистанцію соблюдати, мабуть. Я знаю, як будь-яка інфекція, вона передається там от цими. Треба населенню прокручувати по радіо, там, в школах об'яснять дітям, щоб діти розуміли, з народження треба це все. 24 березня світова спільнота відзначила Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У 1993 році ВООЗ оголосила туберкульоз глобальною проблемою. Прийнята програма передбачає покінчити з цією хворобою до 2035 року. У 2021-му темою заходів визначено вираз «годинник цокає» і не випадково. І чи ж зможемо ми реалізувати цю амбітну програму? Україна займає лідируючі позиції із поширення туберкульозу, особливо в його стійкій формі. Сьогодні проблема туберкульозу вийшла за рамки суто медичної галузі та набула статусу проблеми загальнодержавного значення. Недарма її визнано однією з найбільш інтегрованих соціально-економічною проблемою в нашій державі. Пандемія коронавірусу поставила під загрозу прогресу лікуванні та профілактиці туберкульозу. Протягом останнього року протитуберкульозна робота ускладнилася через обмежувальні заходи. Проте в Україні є й позитивні зрушення у цьому напрямку. За минулий рік, 2020, захворюваність на туберкульоз становила 42,2 на 100 тисяч населення. В 2019 році було 60,1 випадків на 100 тисяч населення. Зменшення сталося майже на 30%, 29,8. Торік захворюваність на туберкульоз серед дітей в Україні також зменшилася. Зменшилася і захворюваність серед підлітків. Стабільна, але складна. Такою визначив ситуацію з туберкульозом у Закарпатті очільник Центру легеневих хвороб Василь Скрип. Згідно зі статистикою, у 2020 році у краї діагностовано недуг майже 800 осіб. Захворюваність на нові випадки і рецидиви порівняно з 2019-м знизилася на 25%, тоді як по Україні на 30%, включаючи і дітей. Варто додати, хворі на туберкульоз, що у зоні ризику зараження коронавірусом, важче переносять COVID-19. Що стосується смертності населення від туберкульозу, то вона і в 2019 і 2020 році залишилася стабільною, на рівні 11 випадків на 100 тисяч населення. Аналіз соціальної структури хворих на туберкульоз у 2020 році демонструє, що серед перше виявлених хворих 68,4% осіб – це представники соціально незахищених верст населення. Це непрацюючі працездатного віку. Хворіють і інші особи, які мають серйозний соціальний статус, і певні статки, і культуру, але вони почали більше хворіти. Закарпаття чи не єдиний регіон в країні, де діє обласна цільова соціальна програма протидії туберкульозу 2017-2021. На її реалізацію з обласного бюджету у 2021 році, як і у 2020-му, передбачено 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено рентгенівські плівки, туберкулін та інші ліки, шприци, засоби захисту тощо. Це лише шоста частина від нашої потреби, але це надзвичайно потрібні кошти, за які буде придбано і туберкулін, і певні розхідники для ранньої діагностики туберкульозу. І тим самим ми зможемо допомогти тим регіонам нашої області, які ще не є самостійними і достатніми в плані фінансування. Протитуберкульозними препаратами для лікування туберкульозу
ми забезпечуємося централізовано за кошти державного бюджету та частково глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Хворі на туберкульоз забезпечені повністю. Один із самих дієвих способів імунізації населення від туберкульозу – це вакцинація. Так, БЦЖ вже понад 90 років ефективно застосовується у 64 країнах світу, в Україні в тому числі, а рекомендованою до використання у понад 100 державах. В кінці січня, тому що та вакцина БЦЖ, яку ми мали, закінчувався в неї термін дії, нову ми поки не отримували. І як результат, 970 дітей лишилися невакцинованими у лютому, понад 800 дітей лишилися невакцинованими у березні. Різні місяці, але буквально вчора в департаменті охорони здоров'я підписано наказ на розподіл 14 тисяч доз вакцин БЦЖ по різним районам нашої області. Основні напрямки – удосконалення протитуберкульозної роботи у краї, покращення матеріально-технічної бази медзакладів, завершення будівництва тублікарні в Нижній Апші на Тячівщині, покращення діагностики та лікування, соціальної підтримки хворих, а також раннє виявлення і профілактика.